Привіт-привіт. Ви мусите додивитись це відео до кінця. Я просто не вірю, що ми змогли витягнути перемогу при таких обставинах. Я останнім часом граю з Марко. Ця ППшка просто збриває за секунди, і ви зобов'язані її попробувати. Збірочку на цю ППшку та на іншу зброю, ну і багато іншого, ви зможете знайти в описі на моєму Discord-сервері. Ну і погнали дивитися відео. Батя парки не збирав нормально. Батя парки не збирав? Я парки не збирав. Ага, парки. На парковую подпову. Ой, я вода варка! Йой! Що, я так стріляю голосно? Вибачте, я далекався. Я запасу, він запасу. Ні, він запасу. Тато настрашився. Тато настрашився, пробіг. Ой, ти ще один є. Я в одного нокну. Нас буде просто з двох сторін пукати, бро, не стій так. У нас ще на тавери. Під нами, під нами. Дякую. Його тімейт вище, вище, вище. Можемо його підпушити. Та-та, давай, бачи. Как? Мажик. Найс, пойдем. Блин, скільки тебе треба бути. Па-па-па-па. Па-па-па-па-па-па-па. Біля нас? Вообще, вообще, летун. Угу, летун. Хит. Бля, я мало на хита. Засребно. Ну давай, але там на вині так. Ой, тут зваку, бачи. Двой, два-два-два. Зараз я пікну і до мене бальця просто сховатись. Ха-ха! Зістримнуло, зістримнуло. Ага. Ой, бля, не пікає знову. Нок! Що, без прицілу я теж вмію. Маєш чим закинути туди? Не-не, у мене ножичок. Шіш. Встали. Тут двоє там. Та, двоє. Пожай, бо вони можуть зістрибнути. Ой, бро. Добив одного, я спустився вниз. Ой, в мене броньки нема, брошка. Не? Дякую. Тут якось можна піднятися? Не, звідси. Давай піднімаємося якось сюди. Positive ID on the bounty target. Let's make this quick. Gas is. Чекай, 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 дай я. Enemy soldier. Його тімейт. Да, висаджуйся, зверху запалить нас, я його спробую збирати. Хіт. Зверху. З іншої сторони ще п'ять. Я бачу. Keep fighting until they redeploy. Бля, молочка. Got your request. Cluster strike is active. Тут 4 метри, двоє з тої сторони, бро. Дуже близько. Як? Чекни зверху. 20 метрів.
Бачу біля башенки отут. На даху? А, найс. Та-та. І на момент рукопі. Хай буде, живе. Я, чувачки. Бля, з даху. Попробую херню замотати одну. Найс, вайп. Найс. Ми розібрали їх. Тобі стало грати. Блін, не ход. Опа, в нас. Треба закривати. Ага, да. Вибігла. Mark target for strike. Got your request. Cluster strike is active. А, бачу здесь. Крак. Reinforcement disabled. Тільки не пуш, тільки не пуш. Та-та, я зверху чек. Gas is closing in. Relocating the safe zone. UAV is out of fuel. Нас там ззаду чекають. Да. Давай до мене. Не відволікайся, давай до мене. Біжеш кудись? Блін, близько. Я що? А. Бля, я не думав, що він так близько. Мені потрібно буде хлопа, бо я здохну. З тобою? Так собі місцяю. Хай не знаєш? Moving. Ну, там, де ми. Може, отут. Head for target location. Чало так. Ми. Його тімайт тут. То один із тих, що ми пробували пукнути. Будемо фіачити? Давай сюди. Ні, займаємо позицію просто. Зверху, снайпер. Отут. Мене нахнув снайпер. Контакт! Не підпишись. Попробуй підняти. Ні, не пушить. На мене прям за. Enemy precision airstrike. Stay alert. Ходить. Блять. Оно. Переходило. Але вона ще не пішла. Що там? Це ласт. Якщо він не здох. You got gas in round. Туда! Mission accomplished. Таке витягнув, капець, чувак. Уф. Це було складно.